Друзі, Академ та Альянс, невеличким запізненням я сідаю на тумбу. Але в свою чергу дуже швидкий початок. Академ гарно зіграв. Жень, а хто забив? Держко? А, автогол. Друзі, автогол. Повернувся я нарешті. Проблема у нас сьогодні з інтернетом, з трансляцією. Постійно перебиває, насправді, комфортний поток, який треба для трансляції. І не знаємо, що з тим робити. Це на проводі інтернет, але все одно не працює. Ідеально. Давайте перейдемо до складів команд. За Академ сьогодні зіграють Савчук Олександр під 13 номером, 21 номер Наумов Євген, Онда Сергій під 22 номером, 11 номер Зержко Борис, Мельник Павло без номеру сьогодні в Манішці, на жаль. 8 номер Ткачук Олександр, 12 номер Конда Ярослав, Велецький В'ячеслав без номеру, Шевченко Володимир без номеру, да, Дорошенко Вадим без номеру. Але я думаю, що в них сам номер є. Просто не пам'ятають партнери по команді, тому що вони запізнюються. Пан Ярослав кинув. І одразу ж туди в бік загострення грав Сергій Конда. Держко. Як динамічно починають Академ. А насправді це вірна тактика, тому що коли гра суперактивна на початку, ти здобуваєш результат і потім дуже важко щось змінити. За Альянс сьогодні грає Левченко Данило під 72 номером, Федорченко Костянтин під 14 номером, номера немає насправді, Штомполі Руди Артем під 21 номером, Свістунов Стефан без номеру, 7 номер Юрченко Єгор та 10 номер Корж Євген. Не пам'ятаю, щоб ідеальний збір був у Альянсі. Зазвичай якісь нюанси. Якщо приїжджає Корж, то зазвичай не приїжджає хтось. Чи Перегой, чи Лікаренко, чи Албул. Якщо приїжджає Албул, Лікаренко, не приїжджає Корж. Якось так зазвичай не було ідеального тонусу. У нас побачити, як виглядає Альянс на піки. Чи, можливо, на піки збору, там, ну, не знаю, на піку. Зіграв перших два тури Штомполь, отримав червону, довго ми його не бачили. Ось зараз намагається грати індивідуально. Yeah.
все вірно робив. Савчук Олександр туди, в бік атакуючої зони. Свістунов, грає на Коржа, Євген. Наумов. Не доходить пас до Ткачука Олександра, Штомпель. Свістунов. Юрченко відіграв на Штомпеля. Рудий виходить в поле. Артем грає на Штомполя. Вибачте, вірніше не на Штомполя. А, Штомполь Дмитро. Сьогодні і брат грає. Вибачте. Щось я якось в заявці промовив всіх гравців. А сам здивувався те, що два брати сьогодні присутні. Фонда зіграв на Мельника. Туди полетів він. Артем встановлює м'яч і наче буде бити. Ідеально заблокував Фонда Сергій. Едуардженко, Костянтин.
Шевчука. Як завжди, є в нас активність від голкіпера. Вміє бити він сильно. Конда. Ярослав. Постійно, насправді, це виглядає не просто віддалено голкіпера, а загострюється все. Шукає таку можливість. Друзі, велике прохання обов'язково бути у формі наступного разу. Всім, хто сьогодні без форми. Це ваша повага до нас, а наша до вас збільшиться лише. Особливо це альянсу стосується. Я розумію, що є нові гравці, які ще не докупили комплект, але хоча б хай докуплять сірі футболки, чи хай хтось передасть їх. Від цього картинка краще. Красиво Корж відігравав п'ятою. Виглядало дуже ефектно, насправді. Велик. Рудий за ним допрацьовує до кінця. Я нагадаю, що лише один м'яч ми бачили на першій хвилині. Автогол. Качук Олександр, на Конду Ярослава, Здержко. Борис загострював бік Наумова Євгена. Тут зачепився за м'яч. Знову Ярослав буде вкидати. Мелік. Качук Олександр віддавав хід цю передачу. Thank you.
Ух, як непогано знайшли. Знайшли 13 номера. Ну, друзі, це максимально широко зіграли тут. Побачили одразу пас вздовж. І все було вчасно, насправді. Важкувато обробити було таку передачу, але Савчук Олександр справився. Штомбель блокується. Це кутовий для Альянсу. Держко, відкритий Борис. Не був спинитися, і тому вже коли вкидання було, було важко добути той темп. Пістунок. Штомпель Дмитро. Юрченко. Бонда Ярослав. Дякую. Мельник. Мельник. Піти посидіти. Штомпель Дмитро, а штомпель Ігор біля м'яча і буде бити. А технікою на виконання це виглядало. Перший тайм закінчено.
Тут. Я напишу йому. Друзі, це аут. Я повернувся. Другий тайм. Я нагадаю, що рахунок у нас все ще має інтригу. 2-0. Це не перевага настільки, щоб казати, що вже все вирішено. Звісно, часу ще теж багато, тому що тільки що розпочався другий тайм. Там 2 хвилини максимум хлопці зіграли. Здержко Борис. Онда. Як сильно пробував. Але голкіпер зорієнтувався і зміг відбити. Супер момент скорочувати відставання, але коли є тиск, важко забивати. І він все ж таки зараз не зміг спіймати свою хвилю. А ось тут здобув результат для хлопця. Для Костянтина, партнера по команді. Тому що м'яч до нього відлетів. Кутовий. І ось тут два брати зробили комбінацію. Ось так. Однаково святкують м'ячі, насправді. Це дуже неочікувано для мене. Ідеальна передача насправді на Юрченка. Ось
Євген. Вонда Сергій. Держко, важко таке встигнути обробити. Дуже багато активної роботи виконує Борис. Володимир керує діями. Пісунов, штомпель. Йоченко, помиляється, забросує м'яча. Точно передача віддає Євген, але безпечно. Безпечно все це закінчилося. Стійку перекривав передачу, мені здається, саме це і завдало таку, знаєте, ідею бити в ближній кут. Мельник як обробив м'яч. Далі проштовхнув. Ідеально, але сейв робить голкіпер. Голкіпер вкидання, але стеля. По траєкторії все ідеально вкидав, наче, але ні. М'яч доторкнувся до 21-го номера. Качук опікає там Коржа. Відбирає м'яч Качук. Да, кидає. Білецький. Мельник.
Качок бореться з котом, але виграється Гальян. Боротьбу зараз Юрченко прикриває м'яч. Б'є Ткачук, зрізається м'яч з ноги у Олександра. Але можливість була непогана. Федорчика, Костянтина одразу жовта. Насправді, що треба бити, що треба йому саме бити. І цього, як ми бачимо, було достатньо. Важливий м'яч. Красиво, Дашко Борис, але не вирішив стрибати. І тому, друзі, оберігаючи спину свою, ми не побачили можливий шедевр. Мельник. Забіг кут Дмитро. І в нас невеличка перерва підзав'язався. Ігор, все, ми можемо продовжити. Є відкривання від Федорченко, Костянтина. Скидка, Свистунов. Держко. Як Борис, наче Гуті. З Реал Мадриду хотів зробити, але це було невірним рішенням, як ми бачимо, хоча свої партнери підстрахували. Треба було спокійніше обробити цей м'яч насправді. Дмитро, Мельник. Держко. Б'є Конда. Але Сергій зрізається м'яч. Звалюється, вірніше. Yeah.
Команда. Кидання від голкіпера, але підстраховує Мельник. Зазвичай він позаду стоїть і підпрацьовує. А іноді задозволяє собі грати вище, але все одно Держко. Юрченко біжить до Бориса, витискаючи його з зони. Так воно і трапилося. Два гравці все ж куди ефективніше грають, ніж один. Бонда. Держко. Рудий. Знову Ігор Штомпель. Забиває зараз Штомпель Ігор. Ви бачили ці емоції? Важливий м'яч насамперед. Який небезпечний момент, друзі! І це автогол! На жаль, таке трапляється іноді. Але це на останніх секундах. Секунд є у Академа. Не хотіли б вони упускати гру після такого моменту. І щось задумав. Якась заготовка, а в нас Альянс. Альянс намагається просто зберегти те, що здобули. І це найголовніше. Thank you.
забити під кінець гри. Ось такий приємний камбек, як ми бачимо, від Альянсу. І, на жаль, прикра поразка для Академу. Дякую, що були з нами. Юрченко Ігор забив, і рахунок став таким чином 5-3.